Галицинівську та Шевченківську громади хочуть об'єднати. Відбуваються громадські слухання. Конференція, присвячена кораблебудуванню, відбувається в Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На території Галицинівської об'єднаної територіальної громади відбуваються громадські слухання. Привід приєднання до Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, ідея об'єднання з будь-якою іншою громадою для нього не зрозуміла. Взагалі-то є перспективний план розвитку, який затверджений у 2015 році Міністерством регіонального розвитку, де чітко написано всі розбудова цього нашого місцевого самоврядування, і де всі громади, які об'єдналися, на слідчий момент задоволені. Комусь щось десь, як здумалося об'єднатися Галицинську Шевченківську громаду, я, наприклад, проти цього, тому що ми 3 роки ставали на ноги, ми встали на ноги, запрацювали наш механізм, запрацювала наша громада, а та громада, яка не запрацювала нормально, яка має можливість і так само працювати, як і Галицинська громада, вони хочуть приєднати бідних до багатих. Замість того, щоб заставити бідних працювати, а не кормитися за рахунок багатих. Що ми змогли, а вони не змогли. Бюджет Галицинівської ОТГ – 126 мільйонів гривень, Шевченківської – 112. Іван Назар каже, успішність громади досягається не тільки грошима. Треба просто людям поміняти своє відношення до роботи, своє відношення до питання. Просто треба працювати, а не жити за рахунок когось. Олена Школярова живе в Галицинівському 3 роки, працює у соціальній сфері. Жінка також проти об'єднання. Говорить, це створить незручності пільговим категоріям населення. Укрупнення одиниці дасть негативний результат, тому що, на прикладі своєї роботи, люди, які отримують різні види допомог і оформляють у нас, їм прийдеться їздити на дуже великі відстані для того, щоб оформити державні допомоги, взяти якісь довідки. Це не всі можуть, особливо пенсіонери, інваліди, в яких і пенсії маленькі, і здоров'я немає для цього. Чим більше укрупнення, тим більше район і менше доступності до людей. Ми зателефонували голові Шевченківської об'єднаної територіальної громади Тетяні Шакуновій та запитали її думку щодо можливого об'єднання. Проти того, щоб нас об'єднували з Галицинове. Проти. Ми хочемо функціонувати самостійно. Я за те, щоб ось наші громади функціонували і дооб'єднувалися по перспективному плану, який був схвалений у 2015 році. Громадські слухання триватимуть на Галицинівщині 2 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 10 жовтня відбудеться сесія Миколаївської обласної ради, на якій розглядатимуть затвердження перспективного плану формування території області. У Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова стартувала 10-та міжнародна конференція, присвячена інноваціям у кораблебудуванні та океанографії. До неї долучилось 400 учасників з України та 30 іноземців. Приурочили захід до Дня кораблебудування. Триватиме конференція 3 дні. Ця конференція унікальна тим, що дуже багато цікавих доповідей, актуальних, які розкривають сутність сьогоднішніх проблем суднобудування, вказують перспективи його розвитку. Ця конференція запланувала 2 круглі столи. Ми такого ніколи ще не організовували, причому ці 2 круглі столи присвячені дуже важливим напрямкам майбутнього, найближчого розвитку нашого суднобудування. Це створення науково-дослідних суден, це створення муніципальних судноплавних компаній і так далі. Це дуже гарна можливість і не тільки для наших викладачів, а й для студентів. Їх цього разу на конференцію приїхало дуже багато. І ще ми сподіваємося на технічну співпрацю з вашим університетом. Це одна із цілей нашого візиту. Ми дуже вдячні за запрошення. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію нового дня.